Сьогодні у випуску працюватимуть попри відімкнення електроенергії. У Львові світлофори облаштовують резервним живленням. Пішов на війну, щойно виповнилося 18. У центрі Незламні готуються до протезування захисник, який втратив ногу. Втеча не вдалася. На Львівщині прикордонники затримали двох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон з Польщею. У Львові світлофори обладнують резервним живленням. Роблять це, щоб вони могли працювати у разі відімкнень електроенергії. Зокрема, на світлофорах встановлюють блоки живлення. Такі роботи провели на одному із об'єктів на перехресті вулиць Наукова, тролейбусна. Це один з варіантів блока живлення, який дає можливість відпрацювати від 2 до 10 годин відсутності електроживлення. Проаналізувавши досвід інших міст та протестувавши деякі блоки живлення, у Львові напрацювали технічні вимоги до такого обладнання. Батарея, яка тримає, може працювати від 2 до 10 тисяч циклів. Друга вимога – це обладнання, яке стоїть в цьому шкафу, воно має бути якісним, сертифікованим. Що стосується самого корпуса, це має бути антивандальний корпус, система має бути підігріву, щоб зимою тут не було якесь обмороження, обладнання, і щоб система не закоротила. Є вентиляція, є сигналізація, є сирени, системи моніторингу. Окрім того, деякі світлофори у Львові заживлюють від об'єктів, які розташовані поруч. Які дають можливість нам до них підключитися, і вони не відключаються. Тобто, наприклад, мають круті агрегати, мають об'єкти першої категорії, там і тому подібне. Тобто, де можна підключитися в любій нештатній ситуації. Станом на сьогодні вже 44 світлофорних об'єкти у Львові обладнали безперебійним живленням. Загалом же ж у місті їх є 170. Нічний ремонт колії на Винниченка триватиме ще у середу. Зношені трамвайні рейки там мають замінити на ділянці між 10 і 12 номерами на Винниченка і до вулиць Підвальна Руська у напрямку до центру міста. Але основні роботи відбуваються після 22-ї години. Колію демонтують, потім перекладуть бруківку на проїзній частині. Працювати саме вночі на цій ділянці вирішили, щоб вдень не змінювати рух трамваїв. Тож одиничка, двійка, сімка та дев'ятка курсують за своїми звичними маршрутами. Натомість для автомобільного транспорту рух на цій частині дороги закритий, і до 14 серпня включно автобуси та приватні автівки мають їхати в об'їзд біля обласної ради. Пішов на війну, щойно виповнилось 18. 19-річний Артем Оліник служив із серпня минулого року кулеметником першого легкого поранення. Юнак зазнав узимку під час найзапекліших боїв за Авдіївку, а вже за кілька місяців на початку травня був важко поранений уже на іншому напрямку. Уламки посікли майже все тіло молодого бійця від ніг до шиї. Найбільше постраждав лівий бік. Важко пораненого доправили до лікарні у Харкові, де медикам довелося ампутувати Артемові ногу. Після стабілізації стану захисника доправили на подальше лікування спершу до Києва, а потім до Львова у Національний центр Незламні. Тут він проходить реабілітацію та готується до протезування. Молодий захисник прагне якомога швидше повернутися у стрій до своїх побратимів із 3-ї штурмової. На Львівщині прикордонники затримали двох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути межу з Польщею. У прикордоні вони дістались автівкою. Далі, пройшовши кількадесят метрів, чоловіки натрапили на загороджувальний паркан та намагалися його подолати. Однак їх виявили прикордонники. Одного з них затримали відразу, щойно той переліз через паркан. Інший намагався втекти та сховатися. Його знайшли у кущах за 80 метрів від кордону. 33-річний донеччанин та 34-річний киянин мали скористатись послугами переправника. Йому порушники відправили на криптовалютний гаманець по 4,5 тисячі доларів за кожного. Ще стільки ж мали віддати після перетину кордону. Переправник пообіцяв клієнтам, що у визначені день та годину чекатиме їх поблизу кордону та забезпечить незаконне переправлення. Проте на здибанку так і не прийшов. На порушників склали протоколи, матеріали скерували до суду. Наразі шукають причетних.